Вітаю! В ефірі спільний проект управління патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Про боротьбу зі злочинами та правопорушеннями, допомогу та порятунок. Про те, як проходить служба криворізьких патрульних. Про це та інше ви дізнаєтесь в нашій програмі. Я інспектор патрульної поліції, мене звати Аліна Кравець. І сьогодні говоримо про таке. Небезпечні розваги. Криворізькі патрульні з рятувальниками дістали дітей з Глеювацького кар'єру. Як себе чувствуєте? Затримали на гарячому квартирного крадія. Врятували 4 життя. Патрульні евакуювали родину з палаючого будинку. На краю прірви у Кривому Розі троє хлопців опинилися в пастці, загубившись у великому кар'єрі. Патрульні пересвідчились у всій складності ситуації та викликали на місце події рятувальників і карету швидкої допомоги. Щоб дістати дітей, пошуковій групі довелось зупиняти промислове виробництво комбінату більше ніж на годину. Разом з рятувальниками поліцейські витягли юнаків на поверхню, де їх вже чекали медики та схвильовані батьки. Кричать. Поїхали. Орут вони там. Та скользко, можна сорватися. Понизу, не знаю, якщо ви... Понизу там обрив. Ну, ніде, да, заходу нету. А смотрите, а вот там, де мусор, он там в краю. Там є? Ні. Ти смотри, не наступи. Як туди залізти? Удой вы залезали! Что? Оттуда, да? На даному місці події взагалі не було ніякого освітлення, погана видимість була, а також погода була ожеледь, було дуже тяжко на даному місці працювати. Місце події було встановлено шляхом дзвінку їм на мобільний, а також подавання спецсигналів, проблискові маяки, а також звукові сигнали. Діти побачили і вже було приблизно встановлене місце, де вони можуть знаходитись. Так як була погана оглядовість та ще й був сильний туман. Патрульним надійшло повідомлення про те, що троє школярів не можуть вибратися з Глеювацького кар'єру. Разом з рятувальниками поліцейські розпочали пошукову операцію, під час якої виробництво на підприємстві довелося зупинити. Знайти розгублених хлопців вдалося лише через годину. Дітей побачили біля прірви глибиною в 100 метрів. Вона була повністю покрита кригою. Підлітків дістали з промислової пастки та передали лікарям. Разом зі стурбованими батьками хлопців відвезли до лікарні. Після того, як хлопців було дістано з провалля, їм було надано першу медичну допомогу, оскільки карета швидкої допомоги знаходилась близько метрів 500 від місця, де вони знаходились, де їх дістали. Тобто, даних хлопців було закутано у всі можливі речі, тобто поліцейські надавали їм свій верхній одяг. Хлопців за допомогою рятівників, працівників кар'єру було супроводжено до карети швидкої допомоги, де лікарі надали їм першу невідкладну медичну допомогу. 7 ножових незнайомців. В Тернівському районі хлопець та дівчина посварилися під час спільного вживання алкоголю. Вгамувати молодиків намагався випадковий перехожий. Натомість 30-річний чоловік отримав 7 ударів ножем. Зловмисники намагалися втекти, але завдяки оперативності патрульних та небайдужості очевидців нападників затримали. На колені! На колені, я сказав! На колені! Руки за спину. Руки за спину, я сказав. Стань. В чем проблема?
Нападником виявився 19-річний містянин, який раніше вже був засуджений за злочини. Завдяки свідкам конфлікту зловмисників вдалося оперативно затримати. Чоловік вдавав, начебто не розуміє, які до нього питання у правоохоронців. Проте руки хлопця були забруднені у кров. Затриманий 7 разів вдарив незнайомця ножем. Потерпілого у надважкому стані відвезли до лікарні, а нападника та його дівчину – до Тернівського відділення поліції. Відразу прибувши на місце, зі слів очевидців, на території будинку 74 по вулиці Кам'яна виявлено особу, яка може бути причетна до вчинення вказаного правопорушення, та його затримано до Тернівського відділу поліції. Разом з вказаним правопорушником, яке було затримано, участь приймала у скоєнні також дівчина, яку також було затримано до Тернівського відділу поліції. Іншому нетверезому містянину пощастило менше. Чоловік на підпитку не втримав рівновагу та впав на асфальт і розбив голову. Протягом майже години людина лежала в калюжі власної крові, а байдужі сусіди просто проходили повз. Патрульні приїхали на допомогу першими та привели чоловіка до тями. Обробили рану та викликали карету швидкої. Пізніше медики знайшли в голові містянина металевий цвях. Але як він туди потрапив – невідомо. Что случилось у тебя? Что случилось? Вышел, упал. Где? Чем ударился? Вот тут шел. Лежи, не двигайся, лежи, не двигайся. Шел. Вова, набирай, говори, что здесь повреждение тыльной затыльной части. Как себя чувствуешь? Плохо. Не двигайся. Чоловік періодично втрачав свідомість, але патрульні приводили його до тями до приїзду лікарів. Чоловік повідомив, що напередодні вживав алкогольні напої. Ішов додому, перечепився та впав, а далі нічого не пам'ятає. Потерпілому надали медичну допомогу та каретою швидкої забрали до лікарні. Рана була відкрита, крові було дуже багато. Пытаясь остановить кровь, бинт промок буквально в считанные 30-40 секунд промок полностью. Повезло с тем, что скорая прибыла точно так же вовремя, достаточно быстро. Мужчину стабилизировали, и мужчина был направлен каретой скорой помощи с диагнозом предварительным закрытно-черепная мозговая и открытая рана головы во вторую городскую больницу. Врятували родину. Патрульні евакуювали людей з будинку, де виникла пожежа. Велике полум'я у приватному секторі інспектори помітили під час патрулювання. Поліцейські під'їхали ближче та побачили, що вогонь охопив будинок. Патрульні негайно викликали пожежних та почали стукати у двері. Всередині хатини спала родина. Так, куди ви пішли, мужчина? Давайте назад. Ні, давайте назад. Давайте назад, виходимо на вулицю. Ось тут є. Ось тут є. Забирайте жену і виходимо. Та пішли ви там. В хаті було тихо. Інспектори тарабанили у двері. Раптом визирнула сонна жінка. Вона не розуміла, що відбувається. Крім дорослих, всередині знаходилися діти. Чоловік казав, збоку, де палає будинок, є балон. Усіх негайно евакуювали та відвели на безпечну відстань. Жінка в стані стресу кидалася у вогонь, кричала та просила врятувати хоча б щось. Але полум'я захопило вже не тільки їхній будинок, а й почало переходити на сусідній. Пожежу загасили рятувальники. Обійшлося без жертв. Ми власноручно разом з хазяєвами питалися загасити полум'я. Але полум'я була настільки велике, що навіть не справилася одна пожежна машина. Було задіяно 2 пожежні машини. Також в домі ще знаходилися 2 балони з газом. Один балон до приїзду пожежної ми разом з хазяєвами витягнули з хати. Ми всі були довольні, що врятували 4 життя. Тобто був такий заряд позитивного адреналіну нашого екіпажа. Затримали молодих драгдилерів. Близько опівночі патрульні зупинили підозрілий автомобіль. У машині знаходились 2 хлопців. Поведінка водія спонукала поліцейських провести перевірку Субару. Під сидінням керманича виявили майже 600 трубочок з метамфетаміном. А у пасажира із собою була зброя.
Ніки. Пістолет з маркуванням P88 компакт. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. По 100 гривень, 27 на них, так? Да, 27. В Саксаганському районі патрульні помітили автомобіль, водій якого дивно поводився. Це і змусило інспекторів зупинити підозрілу машину. 26-річний керманич не мав при собі водійського посвідчення. Натомість продемонстрував явні ознаки наркотичного сп'яніння. Поліцейські провели огляд автівки. В салоні іномарки знайшли пакет, в якому знаходилось 593 трубочки з метамфетаміном. У 23-річного пасажира виявили пістолет. Під час обшуку правопорушники вели себе зухвало і відмовлялися виконувати вимоги поліцейських. Зловмисників передали слідчим Криворізького відділу поліції. Отримали повідомлення про те, що по проспекту 200-річчя рухається автомобіль Subaru, всередині якого знаходиться наркотичні речовини. Автомобіль було зупинено. Згідно статті 34 про Нацполіцію було проведено поверхневий огляд автомобілю, водія та пасажира даного автомобілю. Було виявлено поліетиленовий пакет, в якому знаходились приблизно 600 трубочок з кристалічно-речовиною білого кольору. Затримали квартирного крадія. В Саксаганському районі раніше засуджений чоловік заліз до квартири п'ятиповерхівки через балкон. Сусіди помітили підозрілу особу та викликали поліцейських. Крадія затримали на гарячому всередині житла літньої жінки. Чоловік вирішив сховатися у комірці та зізнався, що шукав коштовні речі. Таке це не роки! Роки Руки за спину! Руки! За спину руки! Вторую руку за спину! Руку! Наручники! За словами самого зловмисника, він начебто заліз до квартири одного зі своїх боржників, аби повернути гроші. Проте вже в районному відділенні поліції крадій зізнався – просто хотів підзаробити. Чоловік вже приготував до виносу мікрохвильову піч та блендер, однак тепер йому загрожує позбавлення волі. Вона надала ключі від квартири, увійшли до квартири, де у коморі під купою речей затримали невідомого чоловіка, який своє місцезнаходження у чужій квартирі пояснити не зміг. Далі затриманого передано до кримінальної поліції Саксаганського відділення поліції, де з'ясувалося, що він раніше притягався за частиною 2 статті, за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Найтепліший підвал. Патрульні затримали крадія кабелів. Містянка повідомила у поліцію, що чує дивний звук у підвалі. Заявниця була впевнена, там хтось є, адже чула кроки. На місці виявилося, що поціновувач провідникової продукції знаходиться саме там. І ключ був тільки у сусідів з першого етажа. Потім сусіди зараз уїхали, на второй етаж. Короче, я прийшов, там не було ніякого звука. А коли прийшли? В районі 12 часов. Сьогодні? А вчора, коли? Сьогодні, вже. Спочатку крадій стверджував, що посварився з сестрою, і йти йому нікуди. Тому й вийшов до підвалу. А чому саме в цей? Тому що найтепліший. Зловмисник забрехався та забув, що виламав двері та нарізав декілька мотків дротів. Та й жінка говорила, що останнім часом саме цей чоловік – частий гість їхнього будинку. І вона навіть має його фото. Для встановлення обставин на місце викликали слідчо-оперативну групу районного відділення поліції. Прибувши на місце, виявили громадянина, який вже неодноразово затримувався за аналогічні злочини. Це є місцевий мешканець, 30 епізодів нараховує слідчо-оперативна група. Ну і викликано на місце слідчо-оперативну групу Покровського райвідділу. При поверхневій перевірці у особи було виявлено декілька змотків алюмінію. Також неподалік від нього стояли пластикові трубки, ну, тобто кабельно-провідникова продукція. Особа відмовилась поясняти будь-що.
Дубль 2 чи повна безвідповідальність? Патрулі зупинили жінку на Тойоті на підпитку. Керманич стверджувала, що не вживала алкоголь до того, як сіла до автівки. Але свідки та явні ознаки сп'яніння вказували на протилежне. Окрім того, цього року жінка вже притягувалася до відповідальності за керування в нетверезому стані. До того ж, як і раніше, вона була з пасажиром. І цього разу в салоні автомобіля знаходилася її дитина. У нас є карточка на міністра обороти України, яка пояснює, що ви управляєте транспортним системою в стані алкогольного сп'яніння. Це раз. Во-вторых, коли ми вас зупинили і перевірили дану інформацію, у мене дійсно виникло підозрення, що ви знаходитесь в стані алкогольного сп'яніння. А іменно, смотрите, у вас запах з автомобіля алкоголем. Про нетверезу водійку патрульним повідомили небайдужі містяни. Вони вказали, що жінка неадекватно поводиться на дорозі та масово порушує правила дорожнього руху. Громадянку зупинили, проте вона заявила, що везе доньку до репетитора та поспішає. Жінка відмовилася від проходження тесту на стан сп'яніння і отримала ще один протокол за керування в нетверезому стані. Було прийнято рішення. Так як особа відмовилась пройти медогляд на алкогольне сп'яніння за допомогою алкотестера Драгера, ми склали на неї протокол по частині 2 статті 130 та вилучили посвідчення водія і видали тимчасовий дозвіл. Ще один водій невдало припаркувався. Про те, що керманич нетверезий, повідомили небайдужі містяни. Чоловік на Рено не зупинявся на вимогу патрульних та втікав. Погоня була нетривалою. Порушника зупинив стовп. Чому не зупинявся? Ну, прав є тут, блин. Ну, чому я зупинявся? Піл? Піло тільки, що випив. Ніхто не випив, може, він поки випив. Там хтось залишився з цієї зверти? Ну, коротше, його колпаком. Чоловік покаявся, тікав, тому що не мав водійського посвідчення. До того ж зізнався, що напередодні пив пиво і був впевнений, що алкотестер вміст алкоголю в організмі не покаже. Крім того, водій викинув на землю 2 згорки з речовиною схожою на наркотичну. На місце викликали слідчих, аби вилучити заборонену речовину та направити її на експертизу. В ході переслідування водій не впорався з керуванням та здійснив зіткнення з електроопорою. Даний водій перебував в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння, про що було складено відповідний адміністративний матеріал. Також під час поверхневої перевірки у даного водія було виявлено 20 літрів пакетів з речовиною зеленого кольору рослинного походження. Та також в автомобілі, згідно статті 34 Закону України про національну поліцію, також було проведено поверхневу перевірку, в ході якої було виявлено один сліп пакет з речовиною зеленого кольору рослинного походження. Капітан Америка по-українськи. Про чоловіка з люком повідомили на 102 мешканці Тернівського району. Громадяни розповіли, що чоловік гуляє по вулиці з кришкою від колодязю та пішов у бік школи. Увлекались уже по 185-й. Первый раз. А что вы тут живете сейчас? Несу. Інспектори знайшли чоловіка, про якого говорив заявник. В нього дійсно з собою був люк. Де взяв, чоловік не відповів, але пояснив, що йде додому, а металева кришка йому слугує як захисний щит від ворогів та нападників. Де насправді зброєносець знайшов свій захисний панцир, з'ясують слідчі районного відділення поліції. Прибувши на місце виклику, було виявлено особу, котра дійсно несла в руках предмет, схожий на кришку люка. Під час спілкування з даним громадянином він повідомив, що даний предмет використовував для самозахисту. На місце було викликано слідчо-оперативну групу Тернівського відділення поліції. Щоденно ми на варті закону і завжди готові прийти на допомогу туди, де вона необхідна. Все частіше до нас звертаються містяни, які вказують на правопорушення та злочини, допомагають виявляти нетверезих водіїв, вказують на місця, де розповсюджуються наркотичні речовини та у разі виявлення повідомляють про небезпечні предмети. Не будьте байдужими, лише наша з вами співпраця дасть помітний результат, і Кривий Ріг стане більш безпечним та спокійним. Ви дивилися спільний проект управління патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Мене звати Аліна Кравець, інспектор патрульної поліції. Зустрінемося на вулицях міста та в ефірі головного телеканалу Кривбасу.